Літ на параплані – це відносно молодий вид спорту, який з кожним роком стрімко набирає популярності. На сьогоднішній день він є одним з найдоступніших способів самостійно відірватися від землі і на рівних із птахами парити високо в небі. Польоти відбуваються по погоді, іноді бувають зверху вниз, згори, іноді бувають, літаємо тут, у вихідних потоках. Взимку ми теж здійснюємо польоти. Ми здійснюємо польоти круглий рік за наявності погоди. Але взимку наявності погоди дуже мало. І цією зимою ми були в Пилипці і літали. Що буде наступною зимою, ми ще подивимось. Але так, і взимку можна теж політати іноді. На висоті понад 1500 метрів над рівнем моря краєвид, що відкривається для туристів, зачаровує та дає можливість оглянути десятки кілометрів навкруги українських Карпат. Інструктор каже, що літати зовсім не страшно, а враження запам'ятовуються надовго. Не страшний політ. Навіть люди, які бояться висоти, теж літають. У мене літала бабуся в 76 років. У мене літали брат з сестрою там 10 років, 12 років. Тому це доступно всім від мала до велика. Кожен день люди літають. На вихідні дуже багато запитів, в будні трошки поменше. Тому якщо хтось хоче політати, краще літати в будні, бо більш вільно і краще буде політати. За наявності сприятливої погоди літати на параплані може кожен охочий. Однак не варто забувати й про обмеження. Мова йде про вагу, яка може коливатися від 40 до 120 кілограм на одну людину. Є обмеження по вазі і ще все залежить дуже від погодних умов. Тому якщо, наприклад, сильний вітер, то літають середні і важкі пасажири. Якщо вітру нема, то літають легкі і середні пасажири. Пилипець – ідеальне місце для парапланеризму. Кожного літа тут проходять всеукраїнські змагання за Кубок Карпат. Літаємо в тандемах, використовуючи гори і висоту. Вихідні потоки. От зараз у нас закінчилися змагання Кубок Карпат. Перед цим було точність приземлення, дельтаплани. Літаємо зазвичай маршрути по 50, по 100 кілометрів. Навіть 150 кілометрів звідси літалося. Щоб політ був безпечним, а враження від нього залишилися приємними, слід дотримуватись буквально кількох правил. А в системі безпеки параплану додатково передбачений резервний парашут для успішного і вдалого приземлення за будь-яких обставин. Щоб спробувати самому, але в якості пасажира, можна скористатися тандем-польотом. Безпечні. У нас є рятувальна система, парашут, аербеги, підвіски надувні, інструктора, яким по 10, по 20 років з практики. Вони все знають, все вміють. Отже, параплан – це справжня авіація. Але не варто забувати, що для безпечних польотів необхідні певні знання, екіпірування, досвід та погодні умови.